Привіт! В цьому відео я покажу, як правильно налаштувати інвертор DEA на роботу в умовах сучасної України, в умовах відключення електроенергії, стрибків напруги і частоти. А також, якщо ви знаходитесь на Московії і до вас вже долетіли ракетки Фламінго, тоді вам потрібно подивитись, які у вас є помилки, перш за все. Ось бачите мої помилки. А потім зайти в налаштування Grid Settings. Далі. І ось тут потрібно змінити нижній та верхній поріг частоти. 48,2 Гц ми змінюємо на 45. І не подумайте, що це я так сам собі придумав. Це мені надіслали гайд з Китаю, з компанії DEA. А отут треба поставити 65. Так. Вольтаж low 170. Хай виставимо 260. Хоча ви можете спостерігати, як і я, що таких стрибків немає. Але все одно треба це зробити, бо інакше не буде працювати. Далі рухаємось. Застосовуємо це, тиснемо галочку і повертаємось назад. Бачимо, застосувались наше налаштування. Рухаємось ось. Grid Settings IP Protection. Оце ключове. Знову хай змінюємо 275, тут стоїть 260 робимо. Так, тут 265. Є. І збільшуємо затримку. Не 1 секунда, ставимо 10 секунд. Сподіваюся, що за ці 10 секунд техніка в хаті не погорить. Ну, фахівцям краще знати. Напишіть в коментарях, як ви налаштували свій інвертор DEA. І чи все добре у вас працює, так як ви і очікували. По 10 секунд виставляємо. І тут так само. Є. Тут аналогічно виставляємо 170. Навіть опустимо трохи до 165. Тут поставимо 170. 169 поставимо. А тут 170. Чудово. І так само по частоті. Піднімаємо до 65.
Так. Трохи опустимо, тому що це буде воно сходинками спрацьовувати ті захисти, ворнінги. І виставляємо аналогічно 10 секунд. Ставимо 10 секунд на перший рівень захисту, точніше на другий. Є. І ставимо на перший рівень трохи менше. Аналогічно робимо для низького. Тут понижаємо до 45, як ми робили це. І теж ставимо 10 секунд. Застосовуємо і перевіряємо нашу мережу. Давайте почекаємо трохи, подивимось, чи будуть працювати нові рекомендовані налаштування. Ой, не знаю. Ну, як бачимо, працюють. Можливо, китайці знають, що говорять. Ну, поки чекаємо, покажу ще одну корисну функцію. Бачите, от є такий певний перекос по фазах. Є така функція. Так, це не тут. Ось. Тобто ставимо галочку асиметричне згодовування по фазам. І це вирівнює. Тобто ваше споживання може бути будь-яким. От, наприклад, як в мене, бачите, на другій фазі мінімум. А в мережу піде споживання вже вирівняне завдяки цій функції. От, як бачимо, не вимикається, а вимикалось постійно, кожну хвилину. А тепер все працює, як і має працювати. Ну, сподіваюсь, це відео було вам корисне. Тепер ви зможете встановити рекомендовані налаштування для інвертору DEA в умовах сучасної України або ж розбомбленої Московії. Пишіть коментарі, ставте лайк, не забудьте підписатись. На цьому все. Дякую всім за увагу. Пока-пока.